Відеоролики, на яких дагестанські жінки мужньо повстають проти мобілізації своїх дітей та чоловіків, заполонили соцмережі. Упродовж кількох днів протести вирували у містах та селах республіки. На кого напали? Куда? На Росію, що напали? Ні, хто на Росію напав? Це ми напали на Україну. Попри завзяття та пристрасть, з якою протестувальники давали відсіч силовикам, у поліційних відділках опинилися понад сотню активістів. Їх затримували з особливою жорстокістю. Напередодні суди почали виносити перші вироки. За протидію правоохоронцям та несанкціоновані мітинги – штрафи від 10 тисяч рублів до 5 діб арешту. Серед покараних – журналісти та перехожі, що фільмували події на телефони. А прем'єр республіки звернувся до старшого покоління із запевненням – протести – то підступи ворогів Росії, щоб розгадати ситуацію. Задействован максимальный ресурс из-за рубежа. Пытаются обманным путем привлечь дагестанскую молодежь к санкционным действиям. Мы должны как никогда сплотиться. Нельзя вестись на провокации и дезинформацию. На тлі народного обурення з'явилися повідомлення, що мобілізацію у Дагестані згорнуть. Однак влада ці заяви спростувала. Хочу подчеркнути о том, что все те задачи, которые поставлены, определены Верховным Главнокомандующим Владимиром Владимировичем Путиным, они будут выполнены. Тим часом опозиційні ЗМІ передають, що бюджетників зганяють на мітинги на підтримку мобілізації. А також влада тисне на ісламських священнослужителів, щоб ті заохочували молодь йти до війська. Однак із цим погоджуються не всі. Как же вы будете читать джаназа тем людям, которые придут их тела? И как вы будете смотреть их матерям в глаза? Ведь вы призывали к этой войне. На чужой земле, не на своей. Не здаватися, а виходити на масштабний мітинг 30 вересня закликають опозиційні телеграм-канали. А ЗМІ поширюють кричущу статистику несправедливого розподілення мобілізації по регіонах Росії. Лисвинський округ, Пермський край, населення 62 622, 21 повістка. Сільрада Шаурінська, Цунтинський район, населення 2767, 123 повістки. Чому так? І така тенденція по всій країні. Є повідомлення, що з окремих сіл Бурятії забирають усе чоловіче населення. При тому, що від початку війни цей регіон та Дагестан, не найчисленніші за кількістю жителів, отримали чи не найбільшу кількість похоронок. Представники нацменшин називають це свідомим знищенням своїх народів. Путін ізначально хотів использовать Бурятию в качестве такой разменной монеты. То есть мы помним прекрасно этот отвратительный ярлык «Боевые буряты Путина», о том, что буряты — это главная движущая сила российской армии, что это вопрос империи. Путин не раз позиционировал себя как имперец. А в империях, вы сами знаете, как обращаются с национальными меньшинствами, сугубо как с теми, кого можно использовать. При цьому жителі національних республік постійно змушені терпіти образи та утиски від шовіністичної титульної нації росіян. Якщо поспрашувати бурят, які їздили і продовжують їздити в Москву, ми з тобою знаємо, що як їх тільки там не обзивають. І узкоглази, і китайози, і їжджають в свій Узбекистан, і їжджають в свою Монголію. Усі ці кривди і несправедливості, кажуть політологи, поволі роз'їдають державний устрій федерації зсередини. І нині ці процеси із мобілізацією дуже прискорюються. Мотив о том, почему, собственно, представители наших народов, они гибнут за какое-то великое славянское дело воссоединения, значит, там триединого там русского этноса, да? Вот этот вот вопрос, он может возникнуть, возможно, уже в каких-то формах, да, вот в приватном пространстве возникает, но он вполне может выйти наружу. Та поки російська влада жорстоко придушує протести по всій країні та розкручує мобілізаційний маховик, росіяни тікають світ за очі. Ірина Іванова, Ольга Жидецька, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».